Фільми з Джоном Сіна для мене як окрема категорія, де неважливо який жанр, ти йдеш у кіно тупо заради цього актора. Хоча в принципі розумієш, що на тебе чекає і не створюєш якихось завищених очікувань. Тож на цей раз, на перший погляд, нічого особливого у жанрі бойовик комедія, хоч і з дорослим рейтингом. Але все не так просто, як здається на перший погляд. Тому, як завжди, дуже коротко і звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Фрілансер». Давайте по порядку. Фрілансер. Це історія про мужика, який не зміг знайти своє місце у світі. Він отримав освіту, знайшов жінку, завів дитину, але це все не то, що по-справжньому могло зробити його щасливим. До того моменту, як він не став військовим. Після чого пройшло переосмислення, нове життя, нова сім'я, але стабільність – це не те, що йому потрібно. Адреналін та зброя допомагають йому відчувати себе живим. Я живий! Тож, яким би помірним та спокійним його життя не було, він відчуває себе собою лише в екстремальних умовах. І маючи стабільну роботу юристом, вирішує трошки підзаробити, як кажуть на фрілансі. Джон Сіна з однієї сторони такий, як завжди. По-відверто він так собі актор, але при цьому особисто мені завжди цікаво за ним спостерігати. А тут навіть більше в драму пішли, а не як завжди в туалетний гумор. Супутницю його ви, мабуть, теж більше знаєте по комедіям. Але тут так багато діалогів, котрі повністю розкривають персонажів, що вийшла така собі повноцінна драма з гарно прописаними персонажами. Котрих тут, до речі, багато. І вони по суті всі головні, бо у кожного є своя історія. Хронометраж стрічки майже 2 години, тож будьте готові, що вам покажуть все дуже неквапливо. Майте це на увазі. Може здатися, що нічого не відбувається і що взагалі це не бойовик комедія. Але з часом фільм набирає обертів, і найцікавіше тут те, що бойовик тут нормальний. Навіть реалістичний, якщо можна так сказати. Немає безкінечних набоїв, ну майже, а головні герої теж можуть втомлюватись та пропускати пару-тройку ударів. Стосовно гумору, то його мало, але він нормальний, без тупих жартів. Вони слабенькі, але милі. Це не той фільм, що ви очікували, подивившись трейлер чи його каст. Тут є драма, тут є твісти, і він не клішований, як може здатися на перший погляд. Хоча розраховувати на щось серйозне відверто не треба. Цікавий вступ розповідь знятий від першої особи. Він такий довгий, що коли закінчується, жалкую, що не весь фільм буде таким. Багато яскравих кольорів, нестандартна подача, особливо коли навкруги джунглі дуже все контрастно. Мало комп'ютерної графіки, що для мене особисто плюс, бо там, де вона є, вона дуже слабка. Ну а так, натуральні декорації, вибухи, кров і оце от все. До речі, не зрозуміло, до чого тут дорослий рейтинг, бо нічого прям такого показано не було. Цікавий саундтрек, немає сучасних попсових треків. Веселі пісеньки грають тоді, коли це дійсно в тему. А так на протязі всього фільму грає музика. Ви не акцентуєте на ній увагу, але вона є, тож звучить все доволі гармонічно. Композитори стрічки Еліот Люн та Джеф Дзанеллі. Відомі за такими проектами, як Служба порятунку, Пірати Карибського моря, Помста Салазара та Хітмен. Відверто довго та нудно, але в той же час це повноцінний фільм, де показана мотивація персонажів, нормальний екшен, нормальні діалоги та нехай не дуже цікава гра акторів, але вона є. Загалом це хороший фільм, просто не змогли його правильно подати. Драма, якої тут багато не викликає потужних емоцій, бойовик якісний, але простий, гумор тут просто є. Тож не можна сказати, що це саме комедія. Ну, якось так. Ну а що?